Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про головне. З 5 віконець працює 3. Жителі Миколаєва скаржаться на черги у відділеннях Миколаївської енергопостачальної компанії. Від початку 2019 року на Миколаївській митниці розмитнили 550 автомобілів з іноземною реєстрацією. Скільки коштує розмитнення та коли закінчується пільговий період – далі у випуску. Тож, про ці та інші події більш докладно. Жителі Миколаєва скаржаться на черги у відділеннях Миколаївської енергопостачальної компанії. Отримавши платіжки з новими реквізитами, люди намагаються перевести свої гроші з рахунків попереднього постачальника «Миколаївобленерго». Никакого порядка. И вообще, они не имеют представления организовать свою работу. И сейчас окна должны все работать. З 5 віконець працюють 3. У приміщенні відділення понад сотню людей – фізичних осіб. Прийшли перевести переплату з рахунку АТ «Миколаївобленерго» на нові розрахункові рахунки у Миколаївській енергопостачальній компанії. Справа в тому, що після розділення ми і «Обленерго» – це юридичні два незалежних підприємства, тому зробити перерахування залишкових коштів без участі споживача на наші рахунки – це неможливо. І це є основною причиною незручності, бо споживачі, у яких є переплата перед АТ «Миколаївобленерго» на 1 січня, вони повинні звернутися до відділень АТ «Миколаївобленерго», провести звірку рахунку, де буде визначена саме сума переплати, потім написати заяву щодо повернення цих грошових коштів на картки, які відкриті в банках, у банківських установах. І після вже подання заяви ці кошти будуть повернені на картки безпосередньо споживачів. Подальшому вже ці споживачі повинні гроші перерахувати на нашу компанію, якщо це є заборгованістю за січень місяць. Черги утворились і у відділенні, де обслуговують юридичних осіб. Раніше ми звітували, не знаю точну адресу на Пограничній, але там не було ніколи таких черг. Там ти приходив максимум півгодини, ну годину постояв і отримав всі рахунки і пішов їх оплачувати. Ось зараз нас розділили просто дві компанії електропостачання. Та розподіл ось зараз через це ми стоїмо в такій черзі, щоб отримати нові рахунки. Це взагалі незручно, ось таку чергу вистояти, ми не знаємо, скільки ми тут простоїмо. І витратимо просто свій робочий час на це. Це 5 годин треба було в черзі стояти, щоб отримати рахунок. Не продумано. Всі організації з усіх районів зігнали ось сюди. І кожен представник бухгалтер чи голова якогось суспільства. Тут повинен стояти 5-6 годин в черзі, щоб взяти ось цей папірець і заплатити їм. Це гроші, щоб вони отримували шалені заробітні плати. По обіді в коридорах та на дверях установи з'явилось оголошення з пропозицією громадянам звернутися в інший день. Для кожного району свій. По-перше, ми розподілили споживачів на групи, саме по місту Миколаєву, споживачі, які розташовані в центральному районі. Ми їм пропонуємо звертатися безпосередньо до нас 5 числа, споживачі Заводського району на 6 число, що приходили, споживачі Інгульського району на 7 число. При цьому штрафні санкції, які можуть виникнути внаслідок того, що ми не своєчасно дали рахунки, застосовуватися не будуть. Тобто всі споживачі повинні, тим паче до кінця тижня, все ж таки отримати рахунки і розрахуватися вже після отримання рахунків, так як це передбачено умовами договорів. Директор Миколаївської енергопостачальної компанії Валентин Лінченко, аби уникнути черг, пропонує споживачам електроенергії створювати та користуватись власним кабінетом на сайті компанії. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Від початку 2019 року на Миколаївській митниці розмитнили 550 автомобілів з іноземною реєстрацією. Скільки коштує розмитнення та коли закінчується пільговий період – далі. Пільговий період передбачає знижку на 50% від ставки акцизу. Льготний період, передбачений постановою Кабінету міністрів 1077, закінчується 22 лютого цього року. Після 22 лютого
пільгового оподаткування акцизним податком вже закінчується. Тобто, відповідно, після цієї дати оподаткування акцизним податком транспортних засобів буде здійснюватись на загальних підставах. Митниця очікує, що до кінця льготного періоду ми розмитнемо приблизно щонайменше таку ж суму автомобілів. Юрій Єрмаков каже, в порівнянні з минулим роком власники розмитнили в 4 рази більше іноземних автомобілів. Якщо взяти грудень 2018 року, було розмитнено лише приблизно 150 автомобілів. І вже за січень цього року це сума дорівнює вже більше, ніж 350. Скільки коштує розмитнення, сказати важко, оскільки рівень оподаткування залежить в першу чергу від характеристик автомобіля, об'єму двигуна, відповідно митної вартості. Ця сума може коливатися в залежності від віку, в тому числі автомобіля. Тому, в принципі, це достатньо доступні суми розмитнення, щодо яких і сплачені відповідно власниками транспортних засобів. Якщо взяти із практики, то найбільша сума платежів, яка була сплачена за один транспортний засіб, це дорівнювало приблизно 3-3,5 тисячі євро. Щодо мінімальної вартості, то найбільш невеликі суми платежів це дорівнюють приблизно до 800 тисяч євро. Отак. Юрій Пономаренко у грудні 2017 року придбав авто за кордоном. Розмитнювати його не збирається. Я машину купив у Литві минулого року, 9 грудня. Вже минуло трохи більше року. Машина в ідеальному технічному стані, нічого не димить і не гримить. Пройшла до 200 тисяч, тоді, коли я купував. І купив я цю машину за 6 300 євро. Я коли дізнався вартість розмитнення, то мені стало сильно прикро за себе, що наш уряд взагалі просто огидно поставив себе. І мене зараз намагаються змусити заплатити за цю автівку ті ж самі гроші, за скільки я її придбав. Кому ці гроші підуть, не зрозуміло. Мені тільки з цієї причини не хочеться платити. Я б розмитнив машину, якби знав, що гроші йдуть дійсно на покращення, на пенсіонерів, як вони обіцяли. Я б це зробив, розмитнив. Сьогодні я бачу зовсім іншу картину. Євген Абулаєв також придбав автомобіль за кордоном у травні 2017 року. Збирається його розмитнити. Купив автомобіль, це вже друга автівка. Перший автомобіль десь вже 2 роки їжджу на європейських номерах реєстрації. В Литві чому там? Тому що там були адекватні ціни і більш лояльні закони. Пересування тут, в Україні. Я не думаю, що кожен власник, який має машину на єврореєстрації, хоче розмитнювати автомобіль. Я теж не хочу. Але вибору наша влада, наприклад, мені не дала. Наразі цей автомобіль, аби його розмитнити, поставити на Україну. Український облік, українські номера, десь приблизно від 2,5 тисяч доларів. Це по курсу десь 85 тисяч гривень. Максим Олійник – водій. Розмитнив свій автомобіль минулого року. Чому США там мені коштують набагато дешевше, ніж навіть у Європі. Якщо брати всі умови пересилання сюди і все інше, виходить набагато дешевше, ніж брати тут, ніж брати в Європі. Але є одна проблема – податки. Податки, розмитнення авто виходить дуже дорого. Ціна автомобіля зростає вдвічі. Тобто ось цей автомобіль був придбаний за 5,5 тисяч доларів. Він 17-го року випуску. Скільки коштує у нас такий автомобіль? Приблизно 18-20 тисяч. Є різниця. Якщо брати умови пересилання і всі інші розходи, то це плюс ще 3 тисячі загалом. І на розмитнення вийшло більше 5 тисяч доларів. Тобто я віддав повну стоїмость майже цього автомобіля у бюджет. Але ще ніхто про це загалом не каже, але бюджет виходить десь половина. Половина розходиться по схемам. По схемам це брокер, це сертифікація, яка коштує 300 доларів на хвилиночку. Те, що її просто перевірять, що вона, так сказати, відпадає під наше законодавство. Розмитнити авто можна на митних постах Костянтинівки та Первомайську. Відповідно, перелік документів, він передбачений цим тимчасовим порядком. Тобто основними документами, що підтверджують
відповідну процедуру розмитнення. Це є документи щодо права власності на такий транспортний засіб, документи, що підтверджують зняття з реєстрації відповідної країни обліку, інші документи, які передбачені митним кодексом для підтвердження митної вартості товару. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На початку 2019 року Міністерство соціальної політики оприлюднило проєкт постанови Кабінету міністрів України «Деякі питання відшкодування послуги з догляду за дитиною до 3 років муніципальна няня». Батькам виплачуватиметься щомісячна компенсація на послуги няні 1626 гривень. Детальніше про проєкт та те, як отримати цю компенсацію, розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчієва. Проєкт «Муніципальна няня» дійсно з січня цього року починає впроваджуватися на території України і в тому числі на території Миколаївської області. Дійсно, це цікавий допомога від держави для сім'ї, оскільки це надасть можливість все ж таки маматусям в певні допомозі, в тому числі і за рахунок залучення нянь до виховання дітей. На даний час ця програма тільки починає впроваджуватися на території Миколаївської області. На даний час таку компенсацію можуть отримати жінки, які народили дітей до 3-річного віку, які на даний час діти, і вкладається певний договір між нянею, обирається няня, вкладається договір, і потім подається заява до управління соціального захисту населення, подається цей договір, який вкладений нотаріального посвідчення, він не потребує, і після цього йде компенсація жінкам на їхній рахунок. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемось о 19:00, тож не пропустіть.